У малому залі засідань відбувся день депутата Тисманицької районної ради. На засіданні обговорювали питання про підняття тарифів на пасажирські перевезення по території Тисманицького району, їх причини і підстави, а також заходи в житті районною владою щодо зменшення цін на проїзд пасажирів у громадському транспорті. Питання підняття тарифів на пасажирські перевезення активно обговорювали депутати районної ради, оскільки воно є болючим для жителів району. В результаті обговорень. Депутати вирішили звернутися до управління промисловості, транспорту та зв'язку департаменту промисловості та інфраструктур Івано-Франківського обласного територіального відділення антимонопольного комітету України з метою вжити всіх заходів щодо обґрунтування цін та зменшення тарифів на проїзд. Ярослав Татарин доповів про пошук приміщення для бюро правової допомоги в місті Тисмениця, про організацію бюро з надання вторинної правової допомоги категорії осіб яким надається допомога, організація роботи адвокатів, які надають допомогу пенсіонерам і учасникам АТО щодо приватизації земельних ділянок, доповів Володимир Мельниченко. Також відбулося засідання президії районної ради. Голова районної ради Роман Крутий ознайомив членів президії з пропозиціями щодо доповнень та змін до проєктів рішень. Начальник фінансового управління районної державної адміністрації Ганна Васильєв озвучила зміни до проєктів рішень районної ради. Про внесення змін до районного бюджету на 2017 рік, про спрямування залишку коштів районного бюджету.